Дякую за запрошення, Мартине Шекспіровичу, що мене запросив сьогодні до вас. Сьогодні я надавши мені слово. Кожен з вас сьогодні стривожений ситуацією, яка відбувається у нашій державі. І я як священник, який також жив разом із вами, в одному населеному пункті, не менш стривожений, аніж кожен із вас. Багато людей, храм Божий, якому ми звершуємо богослужіння, говорить, що це російський храм. Але думка кожного, хто так говорить, слід зауважити, що базується лише на інформації, побаченій з телебачення і інтернет. І не більше того. Якщо ми себе запитаємо, чесно дамо відповідь, звідки ми черпаємо інформації, то відповідь буде саме така. І інтернет, і телебачення. І не більше того. Ніхто не зміг прийти до храму Божого і послухати, про що говорить там священник, про що моляться люди в храмі, за кого моляться люди в храмі, за яке військо, за яку владу. Навіть саме елементарне, що не сказали навіть наші чиновники, які у нас знаходяться в селі. Всяка установа має юридичні документи. Не написані мною, а написані державою Україною. І священник, який служить на приході, він не самовільно служить, а служить з дозволу держави, яка його реєструє і надає дозвіл, право служіння, підпису, печатки, тобто бути юридичною особою, представником юридичної особи. І поглянувши в документи, статут, документи на землю і всі інші документи, які стосуються церкви, чітко, чорним по білому зазначено три слова. Українська православна церква. Ніякої московської церкви. Патріархат, який розвив. Українська православна церква. Українська. І я з собою взяв документи на нашу церкву. Таке, що ви говорите зараз, такий патріархат, це інтернет і телебачення. А я показую документи. Це не смішно. Ми зібралися не сміятися. І не клоунати. Тут хтось... Коли будуть запитання, можна ставити. Це українська православна церква. І ніякого... Можна, треба вам ставити. Які питання? Але патріархат який? Патріархат у нас... Все чесний отче, благословіть запитати. Скажіть, будь ласка, якого ви пам'ятаєте правлячого архієрея? Митрополита Агапіта Подольського і Шаровицького. Він належить до Української православної церкви, яка перебуває в складі Московського патріархату. Він поминає блаженнішого митрополита Онуфрія, який поминає патріарха Московського і всієї Русі Кирила по сей день у Києві. Значить, ця релігійна організація належить, є частиною Російської православної церкви, що визначено статутом Російської православної церкви. Також у статутом Української православної церкви визначено, що Київська митрополія Української православної церкви є частиною Російської православної церкви. Ви представтесь, будь ласка, тому що ви є представником нашої громади. Я представник... Це не документ. Це Київська церква пишеться «Православна церква України».
Це розкольники. Побійтеся Бога. Це чесний отче, побійтеся Бога. Вселенським патріархом визнано. Визнано помісними церквами. Найстарішими церквами визнано. Представтесь, будь ласка, хто ви? Я представник релігійної громади села Плоске Могилі-Подільського району Вінницької області. Хто ви є представник? У сімох поколіннях мої діди, прапрадіди і прадіди лежать на цвинтарі села Плоске і села Млинівка. Ви до нашої громади відношення яке маєте? Запросили мене, як так як я маю юридичну освіту. Ви не є громадянином нашої громади, мені просто цікаво. Правомочні, збори правомочні. Ну, тоді будьте здорові, все. Зачесний отче, почекайте, будь ласка. Ми просимо вас піти з нами. Напишіть високопрощальному Симеону прохання прийняти під своє лоно. Чого треба було і чекати?